Вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. Зараз в мене буде огляд посилки з сайту iHerb. Я дві посилки не знімала, пропустила, але може ще буде відео якесь, що я там замовляла. Зараз я намагаюся зняти нове відео. Це в мене посилка прийшла на початку серпня. Я зараз розповім, що в мене були всі посилочки. Давно вже я не показувала. Тут була така велика коробка і пол коробки було такої бумаги. В цій посилці в мене дуже таке, то без чого я не можу. Ну, зараз покажу, що із продуктового. Зараз на сайті літом неможливо замовити щось солодке, шоколадне. Але ось оця марка Atkins, в них можна замовити такі шоколадні батончики. Дуже мені подобається. Я там до 15 червня можна було замовити шоколад, і я від цієї марки Atkins замовляла інші батончики. Ну, мабуть, зараз я і покажу, які, щоб в інших обзорах вже не вертатися. Ось я замовила і потрошечки їла ось такі батончики. Ну, самі смачні, мені більше всього нравляться оці, як Баунті з кокосовою начинкою в шоколаді. Ось, ще я спробувала, там були вони, по-моєму, навіть акція якась на них була, ось такі пікан з карамеллю. Так, я один навіть залишила, щоб продемонструвати, думала, що буду обзор робити. Ось такі вони, такі конфетки невеличкі, а начинка тут горіхова, навіть не ламається, ось така тягуча. Там є різні смаки, і що саме цікаве, зараз з шоколадом нічого не можна замовити, а ці батончики відправляють. Тому, по-моєму, в тому році теж Atkins не відправляли. А менше всього мені сподобалися отакі з горіховим смаком, внутрі така начинка з арахісовою пастою. Вони в мене тут ще багато залишилося, не дуже вони сподобалися. Це така як корзиночка, і в ній арахіс такий солонуватий. Їсти можна, але мені смачніше всього все ж таки кокос. Ось ці батончики не такі дешеві. Перед розпродажею шоколада на них були якісь знижки, і я їх брала. По смачності я вже сказала, що мені більше всього ці теж з піканом смачні, але маленькі, їх мало. Такі на Марс чим-то, навіть вони, мабуть, похожі, тягнеться така нуга. Ну, самі смачні, зараз я їх покажу. Я завжди все показую, я не жадна. Ви знаєте, в моїх оглядах ви не побачите просто коробочки. Якщо я можу, якщо я собі замовляю, то я завжди все відкрию, все розламаю, все покажу. Я не жадний блогер, як я дивишся, і так не побачиш кінцевого якогось результату. Кокосовий батончик дуже мені подобається. В них цікаві дуже склади, цукрозамінники. Не чисто веганські, хоча я веган, ну, тут не чисто веганські склади, але в таких мінімальних дозіровках іноді хочеться себе чим-то потішити. 5 штук по 40 грам, всього 200 грам. Тут такий якісний кокос в складі, і вони самі такі, мені кажуть, корисні по складу і по наповнюванню. Подобається, я раніше давно їх замовляла, потім перестала замовляти, але оце коли замовляла багато дуже шоколаду, ще його не показувала, ще зроблю огляд. Запаси шоколаду, які робила, ну, в яких-то посилках замовляла і показувала, але не весь шоколад, що я замовила. Я показувала, вже які з'їла, осталось тільки обгорточки. Ось, так що дуже смачно. Ось, із кокоса ще замовила таку стружку, тому що в нас зараз літом така з кокосом біда. Його як-то неправильно хранять. Часто береш кота в мішки і поганий дуже кокос, спорчений. Навіть брала в метро, де хороші холодильники, теж з двох кокосів по 40 гривень, там один протухлий такий, а другий ще більш-менш. Тому взяла отак пластівці такі кокосові. Дуже смачні, якісні пластівці. І саме головне, що не треба чистити кокос. Ну, дуже вигідно, тут багато. Щоб посушити таку, вони не обезжирені, тобто дуже, як будто ви самі зробили собі кокосові чіпси. Дуже смачні. Ну, я в основному їх багато не використовую, так не їм, от пачкою прям, але додаю в кашу, слегка посипаю, мені дуже подобається. Можна ще якісь, якщо ви десерт робите, можна їх перебити в блендері, тоді у вас буде кокосова стружка. Дуже хороший варіант, 200 грам і така ціна більш-менш доступна. От я на 80 гривень купила два кокоса, один викинула. Вигідніше все-таки мені брати отака в пачках кокоси. Так, тут ще дві соди. Завжди беру соду. Зараз менше посилок у мене приходить, тому я взяла на цей раз дві соди. То я брала
Бо Бред Мілф при своїх попередніх посилочках замовляла, показувала. Трошки дешевше оця зараз Фронтір. Вона теж хороша, не облучена. Сода чиста, без алюмінія. Я її використовую для прийняття внутрі. Я п'ю чайну ложку з кипяточком утром. Як от ви п'єте там, якщо теплу воду, то я п'ю теплу воду з содою і ще один стакан теплої води просто. І дуже хороша чистка кишківника. Не кожен ранок я це роблю, але дуже хорошо чиститься кишківник. І відчуваєш чистоту, не треба ніякі робити потім очищуючі процедури. Ця сода допомагає. Ця сода, звісно, йде і для випічки, але для такого використання теж. І якщо печія, теж дуже ця сода гарна, дуже допомагає. Можна теж її використовувати. Саме головне, що наша сода, вона має в складі алюміній, і для внутрішнього використання я її не використовую. З продуктового ще тут у мене завжди так кидаю такі кубики без курки, веганські такі бульйонні кубики. Я їх додаю в супи, в якісь страви, в різні. Даже в пюре можна картопляне додавати. Дуже смачно. Веган, без глютена. І тут лау-содіум з малою концентрацією солі. Тому що ці всякі кубики, вони бувають дуже солоні. І можна перестаратись солью. Тут дуже удобно. Так, це два в мене однакових, тому що не було, напевно, яких-то інших. Там є без курки, без яловичини, є просто овочевий. Ну, ці мені теж подобаються. Ну, завжди замовляю такий кокосовий крем, теж його додаю в кашу. В основному можна якісь десерти робити. Тут просто кокосове масло з м'якоттю. Олія з м'якоттю. Трошки прохладніше вона, не рідка, отака от загусла. Третя частина, як завжди, олії, а остальне м'якіть. Тому дуже така теж з волокнами, така гарна, ароматна, така як крем, кокосовий крем. Ну, його додають і в всякі блюда. Соус, ну, мені не подобається, трошки є присмак. Якщо кокосову олію додавати, то таку без присмака, рафіновану, то краще, напевно, на мій смак. Третій вже, напевно, раз чорізо сезонінг замовляю. Сподобалася ця приправа. Велика така упаковка, надовго вистачає. 164 грамів. Це чорізо, є така італійська ковбаса. Ну, виходить, що це не ковбаса, а смесь таких приправ. І тому виходить смак чорізо, обичної ковбаси. Ось, і тут по інгредієнтам тут морська сіль, гімалайська сіль, копчена паприка, солодка паприка, фенхель, сімена, чорний перець, каєнський перець, сушоний чесник, волокна растительні. Немає ніякої хімози, дуже приємна приправа. Баночки самі дуже такі зручні. Тут два сіфіра, два варіанти. І крупніше. Да, вона приємно пахне. Мені сподобалася ця приправа. Мені подобається в картоплю її додавати, в печену там таку чи смажену якусь можна. Овочеві я страви її додаю. Мені вона подобається. Бо я ще з цієї марки замовляла інші приправи, але я можу в великій кількості замовити там приправу до піци, там таку італійські трави брала, теж хороші в них, гарні в них. Таку я теж беру від Фронтір, великі упаковки. Це теж пробувала, теж вона непогана. Це марка The Space Lab. Новий бренд такий з'явився, я вже використала це чорізо, це вже другий чи третій раз я замовляю. Ось такий спробувати взяла кокосове молоко, ну це я так поняла, як згущоночка. Я беру кокосову згущенку, у нас теж продається. Ця трошки, мабуть, дорожче буде, тут менше 210 грам. Я беру в нас теж кокосову згущенку, роблю вафельні такі тортики, перемащую вафлі. Ну, я беру цю згущоночку, вона така солодка ж дуже. Я додаю кокосове теж, вершкове масло таке кокосове, теж в мене, я замовляю в інтернеті на Вегетусі. І ось роблю крем такий. Так я згущенку нікуди не використовую, тільки отак, коли хочу зробити торт такий вафель, з обичних оцих вафель магазинських. Ну і завжди замовляю цей чай, поки іншого чаю я зараз не замовляю. Я раніше, звісно, різні чаї випробувала на сайті iHerb. Це Harney & Sons
марка «Африканська осінь» називається. Я все його називала «Африканський закат», ні, «Африканська осінь». Це ройбуш чай, тут ще додана клюква, апельсин, там трошечки такий ароматизатор. Гарний чай, якщо ви спригуєте там з чаїв чорних з кофеїном, то він дуже схожий на чорний чай. У мене є банка вже начата, отакі пірамідки. Ну, у нас теж такий чай продається в пірамідках. І якісний ройбуш, я його п'ю іноді, навіть літом. Взимку, мабуть, більше все-таки п'ю. Я його без нічого, без цукру, мені подобається. З чим-то солоденьким, з долькою шоколаду, або просто, коли пити хочеться. Ну, зараз рідко літом. Але я все одно замовила, бо цей чай дуже виручає. Я беру сахірба цикорій і оцей чай. Поки більше з напоїв я таке нічого такого не замовляю. Так, із косметичного в мене вперше замовила від такої марки. Бачила, що така марка Лузета чи Лусета продається і в нас. Трошки дорожче вона виходить, якщо брати в наших інтернет-магазинах. Ну, не трошки, а так приємна нижча ціна на херби. Це кондиціонер для волосся. Не було Кундала, який я завжди замовляю. І от я взяла оцю Лузету. Спробую кератиновий кондиціонер. Мені подобається, щоб був кератин. Колор зберігає цвіт, без сульфатів, парабенів і глютену. Вроді гарний склад. Виготовлено в Америці, я так зрозуміла. Це не корейський, тому що ну, тут є представництво, видно, і в Великобританії, і в Америці, де його роблять, мабуть, все ж таки в Америці. Я вперше беру цей кондиціонер, спробую. Він такий без всяких защит. Запах приємний, такий косметичний. Ну, ось такі в нього консистенція трошечки вилізла. Я думала, щось я запаслась кондиціонером, не було. Я зараз практично тільки на масках для волосся. Кондиціонера в мене не було. Такий зараз період якийсь тяжкий, що не було навіть кондиціонера. Ось спробую. Ще не пробувала, тільки розпаковка. Сьогодні тільки забрала посилочку. Хто не хоче сахерба замовляти, дивіться в наших теж таких крупних інтернет-магазинах косметичних. Я його бачила в продажу, але сахерба він дешевший. Якщо ви на $60 наберете посилку, то безплатна доставка, навіть дешевше. Тому що по Україні все одно там буде якась платна доставка. Ну що, спробувала я цей кондиціонер. Я в захваті від нього. Мені дуже він сподобався. Після перерви для волосся мого я не користувалася ніякими кондиціонерами, тільки масками. Цей кондиціонер навіть краще за маски, які я використовувала, навіть кератинові. Волосся дуже зразу стало випрямилося, убралася якась сухість для мого окрашеного волосся. Це находка. Я буду пробувати інші засоби цієї марки. Мені дуже сподобалось. Я вже попробую інші кондиціонери. Там є великий вибір. І маски є. Ну, маски дуже дорогі. Цей кондиціонер, він за краще любої маски. Волосся дуже, навіть без, я ще раніше використовувала незмиваємий кондиціонер. Після кондиціонера, щоб розчісувати волосся. А з цим кондиціонером відразу волосся стає гладеньким, випрямляється. Дуже м'яке волосся, гарно розчісується, не плутається практично. Тому дуже мені він сподобався. Дуже хороший вау-ефект, такий має гарний косметичний аромат, який довго тримається на волосі. Ну, прям такий, як салонний кондиціонер або маска. Дуже мені сподобався. Буду пробувати ще інші засоби від цієї марки. Це нова находка, новий must-have, я відчуваю. Завжди беру цей зараз, ну, не в кожну посилку, ну практично. Доктор Вуз, дуже мені подобається чайне дерево. Універсальний такий гель, його можна як шампунь використовувати, як мило, гель для душа, що хочете. Дуже класний склад, невредний, дуже такий чистий склад. Нічого немає такого лишнього. Вода, кокос, кокосова олія, конопляна олія, оливкова та кафірол, вітамін Е, чайне дерево. Ну, тут настояща олія чайного дерева, тому він має такий і антигрибковий ефект. Морська сіль, лимонна кислота, розмарин, екстракт. Ось, я беру їх два, по-моєму, там види є. Є дорожче, є дешевше. Цей, по-моєму, в цей раз я взяла дешевше, який є в наявності, то я і беру. Він, звісно, подорожчав, як і все на сайті, але
вигадний тут об'єм, майже літр, 946 мл. І я його використовую для всього тіла, тому завжди замовляю. Навіть його як для умивання можна, тому що дуже такий корисний склад. Склад нього. Я теж завжди замовляю цю зубну пасту. Все перепробувала, вертаюся до неї. Улюблений гель. Я люблю в гелі, іменно, щоб був зубна паста, щоб була гелєва така. Ось в неї тут пломба. Ось така зубна паста. Тут удобний дозатор. Відкривається кришечка. Просто я тут показую, яка вона, що вона гелєва. Дуже консистенція гарна в неї. І тут грейпфрутові косточки, там сода, вітамін С. Дуже такий лікувальний склад, м'ятний смак. Все, що для зубної пасти потрібно. Це ще зубний гель. В них ще є інша зубна, там нутрибіотик, зубна паста. Я її теж пробувала. Ну, чогось мені ця і по смаку подобається, і по ефекту. Для чутливих ясен теж вона підходить. Склад дуже гарний. Якщо ще не пробували цю зубну пасту, спробуйте. По ціні вона на сайті теж нормально. З такої новинки ніколи не показувала. Замовила на пробу. Зараз період буде амброзії. Таку гомеопатію, дуже хороші відгуки. В кого напил, в кого там носа кладе, свербить в очах. Дуже допомагає. І теж в кого алергія на амброзію. Зараз якраз її час. Теж допомагає вона. Вона там зараз є по знижці. В одну баночку можна взяти на пробу. Ну, я зразу три взяла. Тут 80 штучок. Ось такі тут три баночки. Гомеопатія, в принципі, всегда в таких невеличких баночках. Тут інтересна така система. Тут викручуєш. Ну, вони рекомендують 5 штучок. Тут проти часової, коли крутиш, виходить одна, ще прокручуєш, виходить друга, і от скільки треба, стики викручуєте. Ну, пишуть, що і три достатньо, треба спробувати. Я думаю, що теж якийсь накопичувальний ефект відразу може і не допоможе, але можна спробувати. Ну, пишуть, що п'ють з кверцетином, і кверцетин в мене теж в цьому замовленні, я зараз покажу. Це артемізія, амброзія артемісія фолія. Ось якась гомеопатична склад. Ну, пишуть люди, що теж не вірили, але спробували, і воно допомагає. Так що удобно дуже таке дозування. От ви там 5, наприклад, викрутили тут 5 штучок. Потім ви відкриваєте, відчиняєте її. Ось, і вже 5 штучок там, тут 4 в мене. Ще докрутити треба. Нічого не випадає, поки ви не прокручуєте. Ось, потім опять зачиняється і прокручується проти часової, по-моєму, 5 штучок накрутила чи скільки. Ось, отака. Відгука поки ще при неї немає, тому що ще тільки замовила, ось, ну, знайшла отаке от алергії средства. У мене сильної зараз алергії немає, але треба завжди бути готовим до всього. Ось, і краще її пити з кверцетином. Ще в мене тут далі покажу, є крапива. Теж я п'ю крапиву. Кверцетин на сайті я замовляла, зараз такого вже я не бачу в наявності, інший. Зараз отакий замовила, Amazing Formula, дивлюся, щоб ціна була доступна, бо кверцетин дуже зараз подорожчав. І дивлюся, щоб було 500 мг в одній капсулі, і ефективно він діє в мене, по крайній мірі, від двох капсул. Дві капсули разу в день. Ну, я зараз, мені і одної капсули вистачає в день для профілактики від пилу, від цвітіння. Зараз всі навкруги чихають, кашляють, красні очі, шмигають носом. Ну, думаю, наразі, що простудилися в таку жару. Ось, але це все алергічна реакція, так що, хто ще не знає, задумайтесь на цю тему. Ось, тому що я кверцетин, ну, завжди замовляю. Я мала раніше круглогодичну алергію, але я коли перейшла на веганство, убрала сильно такий глютен, не їм хліб магазинський, я сама печу хліб. Він, звісно, теж з глютеном, але він цільнозерновий, вже такого немає сильно, як раніше, що в мене постійно був заложений лоб, права сторона, дуже багато слизу багато. Зараз такого немає вже. Ось, ну, почистився організм, я думаю, що це не тільки кверцетин, але коли в мене була така тяжка стадія, постійно була головна боль, іменно кверцетин мені допоміг від алергії. Тому
Якщо не працює з одної капсули, приймайте дві капсули. Ще в інших посилках в мене був такий кверцетин. Дуже гарна на нього була ціна, тут аж 120 капсул. Кверцетин завжди виглядає отакий жовтенький. Він такий має бути жовтий, тому що його роблять з кожури в основному апельсина. Ще багато кверцетина в луковій шелухі. Я це вже говорила, я раніше теж так приймала, заварювала лукову шелуху. Хтось мені недавно в коментарях написав, але це я говорила, що заварюється лукова шелуха. Тому що такої інформації нема, що від алергії ніде нема такої інформації, що від алергії треба пити лукову шелуху. Це я дійшла сама, коли кверцетин спрацював. Я просто шукала, де більше всього кверцетина, і знайшла, що в луковій шелухі. В основному його при артритних якихось болях лукову шелуху заварюють. Ну, про алергію я такого не чула. Тому, коли мені в коментарях пишуть мої ж якісь поради, то це радує. Ну, все одно, де ви взяли пораду, головне, щоб ви використали її во благо. Ще покажу я от таку сіропептазу, я її беру, я, по-моєму, не знімала, беру її для ферментативної такої чистки, жидкий скальпель, рідкий скальпель називається. Ця сіропептаза трошечки мені такий запах має ферментів таких животних, я іншу беру. Ну, ця просто по ціні була не дуже висока ціна, і тут 120 одиниць. І якщо у вас алергія, то ж сіропептаза може допомагати розложити носа, вважається прилор всяких захворюваннях, теж можна додати. Ну, я беру сіропептазу, я її п'ю 4 капсули, щоб десь було навіть мільйон одиниць. Ну, це дуже висока дозировка, навіть 120 для деяких, тому що якщо у вас організм ви не чистили від паразитів, ну і питання не налажене, то може бути такий ефект головної болі, як при простуді вірусній, тому що вона розтворює білкові оболоньки, і тому вірусів, там паразитів, і тому таке відчуття. Так як вона розтворює білкові оболочки, і так же вона піде ще як, ну, не буду говорити там, бо в мене банять відео, якщо я такі якісь розказують теми, ну, теж, якщо є новоутворення в організмі, то теж можна робити таку профілактику. По крайній мірі, мілкі якісь на начальних стадіях вона може навіть розтворити утворювання. Ну, це не всі посилці, це я просто замовляла в інших, обзори не робила, тому я вже хочу показати. Ще можна від алергії пити крапиву, я зараз крапиву часто п'ю. Теж курсами п'ю, я її для жіночого здоров'я п'ю, але вона теж іде як для алергії, можна її додати. Я взяла і в корні, і в листі. Ну, взагалі вважається, що корінь краще для чоловіків, листя для жінок. Ну, можна пробувати і то. Ефект дуже гарний, тому що вона як і в кого кровотечі допомагає, волосся восстанавлюється, для шкіри теж в кого якісь проблеми з шкірою, шкірні якісь проблеми теж вона допомагає. Чоловікам чоловіче здоров'я, тут написано простата, здоров'я простати. Ось. Ну, для жінок можна теж пити. Вони капсулу в день рекомендують оцю, а це дві капсули дважди в день. Ну, це вже самі пити. Я п'ю дві капсули обичної крапиви в день з Дімом. Вона ще згущає кров, треба це учитувати, в кого кровотечі, теж вона допомагає. Теж дуже хороша добавочка. Теж є Дім, я його завжди замовляю, його теж я його приймаю. Ну, зараз я стараюсь, намагаюся його приймати. 400 мг я приймала, ну, тут просто от такий Дім, де 200 мг Діма і кальція деглюкарата, достатньо 100 мг. Тому от в мене теж там інший Дім, я зараз приймаю, така ж сама Дім Плюс, виходить, він з кальцій-деглюкаратом. Кальцій-деглюкарат, як і Дім, очищує пущинку від вредного естрогену, виводить залишки естрогену, в кого є накопичування, і в кого є якісь пухлини, міоми, фіброміоми, кісти, або підвищений естроген, то Дім треба на постійній основі приймати. Ну, радьте зі своїми лікарями, тому що там хтось при щитовидці якось там не приймає його такими великими курсами, але я вже прийшла до того, що мені Дім треба приймати постійно, тому що
колись я не серйозно відносилась, то приймала, то не приймала. Це вертається. Все, що він робить, потім вертається. Ну, Дім, це, як я вже говорю, я його в кожній посилці розповідаю про нього. Це той же індолтрікарбінол, той же брокколі, екстракт брокколі. Просто Дім більш вже така сучасна формула. Індолтрікарбінол може даже більше має опробувань, але Дім теж гарно працює. Я вже перейшла з індола на Дім і беру часто його смішану таку формулу, щоб не брати окремо кальцій-дихлюкарат, тому що вони дуже... Ну, тут ще я дивлюся, содіум купір хлорофіл є, навіть хлорофіл. Ну, одну капсулу в день приймайте. У мене, звісно, вже профілактична доза, але якщо лікувальна, то краще приймати дві капсули, щоб було 400 мг. Більше немає ніякого сенсу. От, ну, я, буває, дві приймаю, якщо пропустила, наприклад, день-два. Ну, буває таке, що не випила. Ось. А так, з таким от, як дозуванням, я буду приймати, мабуть, одну капсулу, буде достатньо. Головне, що на постійній основі. Тут 90 капсул. Якщо по одній буду приймати, це 3 місяці. От. Тому, так як великі такі баночки, то я і по дві приймаю нормально, довго вистачає. І ще замовила рутін, це дуже теж класна добавочка, я її періодично пропиваю для укріплення сосудів, при вітасосудистій дистонії його назначають, при кровотечах теж він, так як він укріпляє стінки судин, то теж менше кровотечі. А в нас він передається як аскаротін, і в одній там таблеці, по-моєму, 40 мг. Тобто, щоб 500 мг набрати одну капсулу таку, то треба більше 10 випити. Тому вигідніше цей херба брати. Він є недорогий, є в таблетках. Тут рутіну такі в капсулах. Колись я, по-моєму, брала і в таблетках, теж нормально, невеликі таблетки. Тут, мабуть, він такий натуральний, що ось рутін, концентрат, якась японська пагода. Да, видно, що з якоїсь рутін, прям натурального. Не знаю, я почитаю, що це таке Japan пагода. Пагода в нас українське слово теж є. 500 мг. Тут в одній капсулі. Це марки Celeray. Я такі ще не брала. Я брала, по-моєму, самий дешевий рутін, який є на сайті iHerb. Ну, це теж нормальна ціна. 90 вітрянських капсул. Буду теж його по одній штучці в день пити. Це буде більше 10 нашого аптечного. Ну, я аптечного теж пропила недавно дві упаковки. Ось такий був у мене огляд посилки з сайту iHerb. Дякую за увагу. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що не уходите з мого каналу. У мене була невелика перерва. Я завжди рада поспілкуватися. Пишіть мені коментарі. Дякую, що використовуєте мій купон на знижку для вас 5%. Купон SJS024. Ви його знайдете під моїм відео або перейдіть перед замовленням по посиланню під відео на якийсь товар. І цей мій реферальний код буде у вас в корзині. Дякую, що підтримуєте мене і мій канал. Використовуєте мій купон на знижку 5% SJS024. Дякую за увагу. Всім здоров'я. До побачення.